Друзі мої, всім добрий ранок. З вами Єгор з Манітоби, вже навіть не з Вінніпегу. Я зараз знаходжусь на березі West Shore Lake і рибалка. Моє нове хобі у Канаді. Якщо чесно, до цього я останній раз до Канади рибалив десь у класі 8-му, напевно. Це точно. Я вже був тут на рибалці 4 рази, зараз 4-й. Це спеціально, так що на рибалку ми поїхали 4-й раз. І ми були на кемпінгу, і там просто ходили на рибалку. Я маю на своєму рахунку зараз лише дві рибки. Це був прісноводний барабан, або драм, або там ще у нього багато-багато назв. Такий величенький, вже вдома я його зважив, він був 2 кілограми без кішок, там без луски, оце все. І сьогодні я маю щучку. Отак от, не знаю, скільки вона там важить, але тим не менш. Сьогодні вихідний у Манітобі, тому що таке сьогодні свято. Цей Civic Day, це не на честь Honda Civic. В провінції свій день. У нас тут якось там в Манітобі, блін, забув. Я назву тут ставлю обов'язково на честь чоловіка, якому видалили часть ноги, чи то майже всю ногу. В нього був рак. Це було у 81-му році, у 1981-му. Він вирішив привернути увагу до проблем раку і пробіг там майже всю Канаду, щось 5 тисяч чимось миль він пробіг, це вже не маючи нормальної другої ноги. Він планував зібрати по одному долару з кожного канадця. В кінці він зібрав 281 мільйон доларів канадських, тобто це навіть не по одному долару з кожного канадця, бо зараз тільки Канада досягла 40 мільйонів жителів, чи навіть 41, не пам'ятаю вже. Тоді було ще менше. Тобто, ну, чувак класно попрацював, там фонд відкрили, і він був родом з Вінніпегу, тому цей Civic Day у Манітобі перейменовано на його честь. Я знаю, також багато там вулиць названо, пам'ятники йому стоять, школи названі, ну таке все інше. Тому сьогодні вихідний день, і ми поїхали на рибалку. От, що потрібно для того, щоб бути тут риболовом, мене питали. В принципі, нічого особливого, купити якийсь там собі спінінг, чи удочку, чи ще щось, купити ліцензію. І ще бажано купити пропуск для авто у провінційні парки. Чому? Тому що, так, треба так стати, щоб вам було мене гарно видно. От. Тому що більшість цієї рибалки, вона саме у провінційних парках відбувається. Давайте отак, щоб було. Перепуска на автомобіль коштує 40 доларів на рік. Ліцензія коштує для манітопчан, скажімо так, для резидентів Манітоби щось там 27 з копійками на рік, для резидентів Канади 40 з чимось там на рік, ну, тобто не для манітопчан. І для нерезидентів Канади 60 там щось доларів на рік. Ну, тобто я як резидент Манітоби заплатив 27 доларів за це все. Ну, можна, з того, що я знаю, одна вудочка, два гачки. Тобто так от. Я спінінгую, тобто кидаю, закидую, кручу вірчу, обмануть хочу. Ну, тобто переважно я на воблера. Щось інше, поки що я не бавлюсь. Але мені прикалує сам, сьогодні там прокинувся, вирішили їхати. Щоб ви розуміли, зараз я знаходжусь десь за 65-70 кілометрів від хати. Тобто, ну так просто, це типу нормально поїхати порибалити. Бо вчора зранку ми теж їздили рибалити, але це було у Вінніпезі. І це було у Вінніпезі, просто на хвилиночку. 25 кілометрів від моєї хати, отак от. Їздили на Red River. Що я хочу сказати? Мені поки що я зрозумів, що мені не подобається ловити на річці. От саме на Red River там мутна вода. Хоч і кажуть, що рибка водиться в мутній воді, але не знаю. Нічого там мені поки що не вдавалося. Вчора батько зловив. Сьогодні у всіх поки що по нулях, але ми вже скоро будемо їхати додому.
От на озерах мені більш подобається. Я вже ловив на озері Вінніпег, на оцьому West Shore Lake. Ну і все, і два рази на ретрівер. Тобто так. Ну і з цього я роблю висновки просто, що мені більш подобається ловити рибу на озерах. Що ще з прикольного? Тут вже така провінція-провінція. І от ну, по цій дорозі тут десь живуть люди, але тут вже нема таких поселень. Вони поодинокі, так би мовити. Там якась ферма, там якась ферма. Зараз вам покажу признаки цивілізації. Так, зараз будемо надіятися на мій телефон. Ну, от бачите, це там комбайн стоїть, ця кабіна біла, це трактор стоїть. Ну, це треба далекувати від мене, я не знаю, може, мені 800 тисяч. От там ще один комбайн стоїть. Тобто, ну, життя тут є. Життя тут є. І щось такого цікавого, просто що, ну дивіться, от це мене в Манітобі взагалі мене дивує. Як от дорога рівна, дивіться. От я бачу трохи більше, ніж телефон вам показує, і все одно там просто вона йде в горизонт, і все таке рівне. І от тут, ну там, де вона, там просто такий легкий, навіть не поворот, а я б сказав би, трошки така, трошки вправо, там навіть поворотом важко назвати. Оце такі тут приколи. Дорога гравійна, до речі, нормально тут їдеться. Обмеження швидкості є по цій дорозі, 90. Я спочатку, мені було якось не дуже комфортно їздити, і вже я тут улюв 90, нормально мені взагалі, хорошо. Повно людей. Значить, тут ми поки були, проїхало машин, не знаю, 5-7, два трактори. І всі, просто без виключення, всі піднімали руку і віталися. Посміхається, трактор їхав, один такий без кабіни, такий літній варіант. Тут взагалі мужик оте махав, ми йому теж махали. Ну я не знаю, мені тут так все подобається. Просто це якось неймовірно. Люди такі, ну на позитиві всі, знаєте, ну не... Я знаю, що всі кажуть, ой, там ви з тої Канадою носитесь. Ну не дарма, ця країна неодноразово була країною там щасливих людей. І тут зараз я останнє читав, що в Канаді, в принципі, щось понад 50% людей вважають себе щасливим, 54% чи щось таке. І найнещасніші люди живуть у Британській Колумбії. Я просто думаю, ну звичайно, там такі ціни на все, що це капець. Манітоба не найщасливіша провінція, найщасливіші люди живуть у Квебеці. От, але мені просто здається, що тут якось люди простіше до життя відносяться, чи що, тому вони всі якось більш такі позитивно настроєні. Ну і просто я ще це почалося від того, як ми там з'їхали з асфальтованої дороги, більш-менш білочка там побігла ще. І просто їдеш, якісь там теж штуки 3-4 машини ми ще їхали, я просто їхав за кермом, потраплялися, всі вітаються, піднімають руки. Я не знаю, прикольно. Як я автобусом по Європі їздив, і колись бусяжи, там майже всі віталися, піднімали руку, і ти іноді їдеш там, і постійно. От. Зараз, я знаю, ця традиція трошки менше стала, ну, але все одно прикольно. От, друзі, ну що, такі справи. Я собі на тему заказав цілий пак воблерів, щось там 50 штук за $36 там з якими-то знижками, вже повинні бути післязавтра у мене. Бо я вже лишив, пару штук я вже десь лишив. До речі, є тут такий локпорт, який всі там локпорт. От мені там на локпорті не дуже то й сподобалось. Можливо, через те, що там зараз, де я саме ловив, там обміліло. Обміліло, і я там просто два воблера своїх залишив. Особливо мені було шкода одного, який я залишив просто на десь третій чи четвертий закіт, а я його лишень купив за цілих $5, коротше, в доларами. Такий він був мені симпатичний, а там залишився. От, так що така справа, і таке зліво, така природа, West Coast Customs, West Shore Lake, отак от, машина припаркована, ну і от, я з тієї сторони рибалив, бо це просто це саме озеро, воно тут ділиться на цієї дамбою на дві частини, просто отут зараз кидати проти вітру, а там кидати за вітром. Ну і там я щучку взяв отут недалеко від цих усіх камешів. Ну а вам, друзі мої, дякую за те, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте лайки обов'язково, пишіть теми, які
ви хочете, щоб я вам повисвітлював в процесі, як я їду на роботу, про що вам порозповідати. І до нових зустрічей! Ба-ба.